Пане Павло, одразу починаємо з того, чи є в Україні примусова вакцинація, і власне чи це може бути підставою для звільнення працівника, якщо він відмовляється щепитися саме проти COVID-19? я хотів би сказати, що на теперішній час в державі немає примусової вакцинації, обов'язків. є право працівника. Воно здійснити щеплення а, на підставі то інформація, яку надає лікар а, щодо м, процедури а, самої вакцинації, і відповідно до а, медичних умов. А, в, Медичних вимог, які дозволяють або не дозволяють особі здійснювати вакцинацію, це там ну, довідка відповідна від лікаря. Разом з тим на теперішній час наказом Міністерства юстиції визначено перелік. Установ, працівники яких зобов'язані обов'язково здійснювати вакцинацію. Як ми чули, цей перелік буде розширюватись. Саме таким чином, держава забезпечує баланс у питаннях вакцинації, фігурують, де фігурують не лише права певної людини, а і суспільний інтерес. Для того, щоб вжити заходів щодо непоширення цієї інфекції, забезпечення безумовних там, якихось заходів, пов'язаних з тим, яким чином запобігти цьому поширенню, держава вживає певних заходів. Відповідно до яких зменшується кількість захворювання і розповсюдження цієї хвороби, якщо працівники або затверджених категорій тих професій, які ми чули раніше, або е, інших професій відмовляються щепитися проти covid 19, чи може це бути підставою, аби його звільнили? Ні, це не є підставою для звільнення працівників, тому що підстави для звільнення є е, е, визначені чітко у? Кодекси законів про працю це не виконання своїх обов'язків або одноразове грубе порушення. Невакцинація не є невиконанням своїх обов'язків або грубим порушенням, тому що на цей період просто працівника відстороняють від виконання своїх функцій, від виконання роботи і не здійснюють йому оплату праці.